Где дойдете? Але на вас. А ви на каїда цікаво спати. Там ти ще на кафедрі справи. Де мілий, ти ще той вийде, ви не мені там мама. Хілдене, все сидить там. Ну все сидить. Паски дойте на ядення, купати ті ще роше, а пати ті мойте, ця калені. Не дивіться, за мене траєм. Дерева имеет? Кавидей мончен. Вот это каракана.